вечір добрий. Підсумовуємо четвер. Це події в студії Катерина Тиріна. Про останні новини на Донбасі. Прямо зараз. Починаємо з головного. Намагався розібрати боєприпас, лишився без кисті руки. П'ятикласник із села Гончарівка на Сватівщині у стабільно тяжкому стані. Була ампутірована права кість, більше, ну, все остальне. Із многими порізами на нижній конечності і передній бічності. Аби допомагати хворим Маріуполя, волонтери Червоного Хреста збирають гроші на карету швидкої допомоги. Ми готові взяти частину роботи на себе. Але без спеціального транспорту ми не можемо це осуществляти. Намагався розібрати боєприпас, лишився без кисті руки. Сталося це з 11-річним підлітком на Луганщині в селі Гончарівка Сватівського району. П'ятикласник вдома пристроєм для точіння ножів спробував відкрити бойовий патрон. Стався вибух, і хлопчик втратив кисть правої руки. Нині він у стабільно тяжкому стані у Сватівській місцевій лікарні. Подробиці у моїх колег. За словами самого хлопчика, боєприпас він знайшов у полі неподалік свого будинку, приніс додому і намагався розібрати. В домі була ще мать, але в кімнаті він був один. Питався розібрати боєприпас, схожий на патрон, калібром, предварительно ми розуміємо, що калібр 12,7 до 14,5 мм. Питався він його демонтувати з допомогою точильного круга. В результаті детонації був произведений взрив, в ході якого, в общем-то, була оторвана кість. Першу невідкладну допомогу хлопцю надали у кареті швидкої та доправили до районної лікарні. Нині стан стабілізувався і його перевели до загальної палати. Прооперований і знаходився до сьогоднішнього утра в реанімаційному відділенні. После проведенной операции. Состояние ребенка сейчас квалифицируется как тяжелое, стабильное. Была ампутирована правая кисть, больше, ну, все остальное. И с многими порезами на нижней конечности и передней брюшной стенке. Хлопець із села Гончарівка, що неподалік райцентру. В його сім'ї виховується ще двоє дітей. Ними опікується мати і бабця. Тиждень тому його перевели до однієї зі сватівських шкіл. Дуже добре потоваришував з однокласниками, виявив себе як здібний, сумлінний, гарний хлопчик. Учора прекрасно святкував Новий рік разом з однокласниками, брав участь у конкурсах. Дитина, ну, звичайна. Адекватна, нормальна дитина. Поліція відкрила кримінальне провадження. Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. За даними правоохоронців, цьогоріч це на Луганщині третій випадок, коли діти намагалися розібрати боєприпаси та були травмовані. Юлія Щербак, «Подія». «Укрзалізниця» відповіла на запит «Події» щодо отримання публічної інформації. Зокрема, у листі йдеться цитата. «Для покращення обслуговування пасажирів за численними зверненнями громадян та народних депутатів України наразі розглядається питання зміни розкладу руху поїзда номер 138, 137 Лисичанськ, Хмельницький, відправленням зі станції Лисичанськ орієнтовно о 16 годині із забезпеченням часу прибуття на станцію Київ пасажирський після 6 години ранку. Зворотнє відправленням зі станції Київ-Пасажирський орієнтовно о 23 годині 30 хвилин, прибуттям на станцію Лисичанськ близько 14 години. Кінець цитати. І до інших новин. На Донеччині відбувся обмін полоненими. На ранок 27 грудня окупаційній владі ЛДНР планувалося передати 306 людей, проте частина з них відмовилась. Тож українська сторона передала бойовикам 233 людини, а повернула 73. Як то було вчора? Дивіться далі. Обмін розпочався о 14 годині поблизу КПВВ «Майорське». Серед визволених – військові, що боронили Дебальцеве та кіборги, які захищали Донецький аеропорт. Також є цивільні особи, яких бойовики утримували у полоні. Вірю до кінця, що вдома, на рідній землі, бо, чесно кажучи, ну, їхати з Луганська, з рідного українського на Україну, ну, якось це, ну, неправильно, знаєте, з дому додому приїхав. Кілька десятків полонених відмовилися повертатися на окуповану територію. Я бажаю залишатися на території України, так як я не знаю, по якій причині взагалі попав в список.
Так как 16-го года я обвиняюсь по статье 185 части 4, это кража. Никак не связано ни с политикой, ни с чем не связано. 23-го числа мне поменяли меру пресечения на домашний арест и привезли на обмен. С какой ситуации, как, я даже не знаю. Отказываюсь от обмена пленными, поскольку здесь мой дом, моя родина, моя семья, близкие мои, друзья. То есть изначально я был против этого обмена, то есть попал туда случайно, так сказать, по ошибке, совершил глупость. Вы воевали? То есть были в рядах? Нет, да, я не воевал, но попал на территорию подконтрольную ДНР. Стояли на блокпостах? Ну, от этих вопросов я воздержусь. Не советую я ехать туда никому. Почему? Ничего там хорошего нету. Передача полонених тривала кілька годин. Процес проходив у декілька етапів. Частину людей звільняли в день, решту – ввечері поблизу Горлівки. На сьогоднішній день, як я виїжджав, то я знаю, що їх повинні були сьогодні вивезти, так як і нас, тільки в другу сторону, в Донецьке СІЗО. Там залишилося 4 хлопці наші. Як відчуття? В це ми заїжджали, ви аплодували? Краще, краще. Побачили своїх людей, так сказати. Хоча ми не на своїй території. Ми нікуди не виїжджали за кордон. Я і там розповідав, що я в себе на Україні. Ті, хто залишається в Макіївській колонії, Сережа, Богдан, Саша, ми обов'язково вас заберемо. Ми обіцяємо, правда? Ми заберемо обов'язково. Україна бореться за вас. Ми обов'язково заберемо. Ми обіцяємо, правда? Правда? Ми зробимо все, ми докладемо всіх зусиль, ми будемо знаходити компроміс, ми готові до всіх переговорів. Нагадаємо, востаннє сторони обмінювались полоненими у 2016 році. Олександр Рибаченко, Аліна Ященко, Артем Степанов. Події. На вірність українському народові присягатимуть завтра понад 200 поліцейських у Сєвєродонецьку на площі Перемоги. Через що, повідомляють у відділі внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю міськради, з 9 ранку та до 13.00 перекриють рух автотранспорту з обох боків проспекту Центрального – від проспекту Гвардійського до вулиці Маяковського. У Маріуполі волонтери Червоного Хреста збирають гроші, аби купити машину швидкої допомоги. Зараз в них тільки вантажопасажирський автомобіль. Для чого то потрібно? Представникам Червоного Хреста дізнавалися наші колеги з Донеччини. Це вантажопасажирська автівка. Нею представники Червоного Хреста розвозять гуманітарну допомогу жителям міста Маріуполь та прилеглих сіл. Для транспортування в лікарню лежачих хворих така машина не призначена. Мы должны позаботиться о тех людях, которые находятся в таких сложных ситуациях жизненных и не могут самостоятельно сами себя обслуживать. Они, по большому счету, предоставлены сами себе. Скорая не может выполнять эти функции, потому что это не, ну, они, если только госпитализация. Если человеку нужно необходимо пройти какое-то плановое обследование, это начинается кошмар. Мы готовы взять часть работы на себя. Вот, но без специального транспорта мы не можем это осуществлять. Волонтер Олексій каже, для транспортування лежачих хворих потрібен саме спеціальний транспорт. Город у нас всі строєння дуже рідко вище 9-го етажа, і грузових ліфтів просто немає. Таких людей винести на неспеціалізованих носилках, які великі люди, більше 100 кілограм, більше там, ну, бувають больні, розпухші, їх дуже, винести на носилках не представляється можливим. Це дуже велика проблема для лікарів, вони навіть не беруться. У них, опять же, по їх протоколам, вони не носять больних тяжелих. Нужна машина, яка просто подъедет, подождет, пока человека упакуют, переоденут, погрузят на носилки, медленно, спокойно вынесут. Опять же, спокойно погрузить, довести до медучреждения и опять же занести в медучреждение. Автомобиль швидкої допомоги потрібен і для евакуації травмованих з буферної зони. Все происходит частным, с каким-то транспортом пытаются доставлять до блокпостов и потом уже в медучреждение. Если будет у нас автомобиль и будет возможность выезжать в сопровождении Международного комитета Красного Креста, либо просто получать какие-то дополнительные разрешения на выезд, вот, не на нулевой километр, понятно, а просто в серую зону, где людей не обслуживает скорая медицинская помощь. Мы готовы это делать, выезжать, помогать людям.
хоча б просто забирати їх і доставляти в медучреждення. Карета швидкої допомоги з пробігом в Україні коштує 400 тисяч гривень. Ціна нової машини – 1 мільйон. Дмитро Прокопенко, Інна Ливанська, «Події». На лінії розмежування у Світлодарську відкрили відділення пенсійного фонду. Скористатися його послугами тут можуть 7 тисяч жителів Світлодарська, Миронівської селищної ради, Новолуганської, Луганської та Кодимської рад. Пенсійний фонд – це не просто місце отримання послуг, це є місто спілкування людини, яка є пенсіонером. І для цього в нас зараз також застосовуються і сучасні технології. Тобто в нас в кожному агентському пункті облаштоване інтерактивне місце, яке дозволяє будь-якій людині, чи то пенсіонер, чи просто пересічна людина, мешканець цього населеного пункту, війти на веб-ресурс, на веб-портал пенсійного фонду і отримати інформацію, довідкову чи особисту інформацію, яка стосується його страхового стажу, заробітку. А у Новопскові у селищному будинку культури відкриють центр надання адміністративних послуг. Ремонт там триває з жовтня, закінчать його у лютому 2018-го. Фінансується проєкт програми розвитку Організації Об'єднаних Націй – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Селищний будинок, де працюватиме центр надання адмінпослуг, побудували у 1979 році. Тут не було опалення та водопостачання, проте були перебої зі світлом та дірява покрівля. Дуже довго, багато часу, років 20, була в сильному занедбанні. Тут було так, що зовсім заливало всі кабінети, апаратура погоріла, тому що було в дуже поганому состоянні. 200 квадратних метрів цього приміщення виділили під центр надання адмінпослуг. Фасад утеплили, поруч побудували дитячий майданчик, ведуться ремонтні роботи. Проведені демонтажні роботи, демонтовані старі конструкції. В даний момент йдуть відділочні роботи, стяжка, штукатурка. За цим підуть сучасні матеріали, красиві вітражі скляні, велика плітка 600 на 600. Тут буде 5 кімнат, зал обслуговування, кабінет директора, коридор для очікування, санвузол та дитяча зона. А ось у цій кімнаті планують облаштувати дитячу зону з м'якими меблями та іграшками. 1 мільйон 800 тисяч гривень надала ПРООН. Ми реалізовуємо кошти ПРООН. Тобто, фактично, капітальний ремонт, закупка обладнання, закупка меблів, програмне забезпечення, навчання співробітників – це все проводиться за кошти ПРООН. На об'єкті працюють місцеві підрядники, тож у бюджет громади йдуть додаткові надходження. Громада отримує податки в вигляді 60% ПДФО від тих працівників, які працюють на цьому об'єкті. Громада отримує єдиний податок, який сплачує підприємець, який працює на території громади. Також наше комунальне підприємство, частину прибутку, воно буде відраховувати в бюджет об'єднаної громади. А доки ЦНАП приймає клієнтів у приміщенні Новопсковської тергромади. Плануємо, звісно, надавати ширший спектр послуг, тобто і плануємо паспортний стол, ID-картки робити, плануємо різного виду довідки, які необхідні, наприклад, для отримання іншої послуги надавати. А також будемо предоставляти місця робочі для інших соціальних структур, такі як пенсійний фонд, управління соцзахисту. Відкриття центру заплановане на кінець лютого 2018-го. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк. Події. А події тривають. У другій частині випуску мова піде про таке. Затримали, коли їхав по гроші. Командира танку самоназваної ДНР зупинили на КПВВ Новотроїцьке. В селі Ясно був такий випадок. Нас обстріляли, і ми в ответ в сторону Новотроїцька випустили 2 патрони. Уроки доброти у Краматорську організували волонтери благодійного фонду «Друг». Прищепляють дітям любов до безпритульних тварин. От цих 6 штук хтось принес від клініку «Весіння» і бросили прямо під забором сніг в грязь.
2018 рік. Собаки. Події завітали до чотирилапих захисників, прикордонників та піротехніків. Дуже добре працює, спокійно, така енергійна трішки, така непосидюча, не можна на місці сидіти. На КПВВ Новотроїцьк затримали командира танку самоназваної ДНР. 50-річний чоловік разом зі своєю матір'ю їхав з окупованого Донецька до контрольованої Україною території до банкомату по гроші. У чоловіка поліцейські вилучили військовий білет та посвідчення, видані терористичною організацією. До танкового підрозділу чоловік вступив за порадою свого товариша під час короткострокових навчань. Після закінчення короткострокових навчань він відразу почав керувати танком Т-64 та спрямовував вогонь на українських військових та надавав силову допомогу піхоті. Наразі зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловік працював на окупантів майже рік та у 2015-му звільнився, бо почав вживати спиртні напої. В селі Ясном був такий случай. Нас обстріляли, і ми в ответ в сторону Новотроїцька випустили два патрони. Після цього нас перевели на базу коксохімзаводу, где я в дальнейшем окончил, перестал быть танкистом и пошел нести караульную службу. Уроки доброти розпочалися у Краматорську. Акцію для дітей «Новий рік з другом» організували волонтери благодійного фонду, що займається безпритульними собаками. Подробиці розповість Надія Задорожня. Цей пес у центрі тимчасової перетримки собак знаходиться два тижні. Не у клітці, а у приміщенні. Тварина житиме, доки не загоїться рана. До єдиного в місті притулку, каже волонтерка, її приніс парубок. Молодий чоловік їхав на заправку заправлятися, увидів цю собаку, дзвонить, що робити? Говорить, таке впечатлення, що її вирізали кусок, от це от скальпірована рана, кусок кожи в місті з шерстю. Ну що, посадив в лікарню, там зробили первинну обробку, просто треба довгий процес заживлення. Тому к нам, він говорить, надівати мені її нікуди, привез к нам. Ну, мажемо її, прокололи, от це мажемо тільки мазі. А цього собаченя врятували від холоду три дні тому. Він був разом із ще трьома щенятами. От цих шість штук хтось принес від клініку весіння і бросили прямо під забором сніг в грязь. Двоє замерзли. Наразі у центрі 110 собак, хоча він розрахований на 75. Ті ж, хто не у вольєрах, чекають свої черги на ціпку. Щодня їм готують понад 100 літрів їжі. Сьогодні це бульйон із тиквою. Ним розбавлятимуть кашу. Із харчами та речами допомагають місцеві жителі. Валерія забирає тварин додому на перетримку, потім роздає. Я сюди, мабуть, вже года два. Мабуть, раз в дві тижні. Решила допомагати, тому що жалко животних, вони якби самі собі не зможуть допомогти. Волонтери впровадили уроки доброти. Перший відбувся за акцією «Новий рік із другом». Вчать дітей гуманному відношенню до тварин. Буде іменно мастер-клас по изготовлению новогодних игрушек, которые можно будет потом на елочку повесить в форме собачки. Также мы сегодня посмотрим мультфильм про доброе отношение к животным. И также мы сегодня напишем пожелания детворы, что бы они хотели, чтобы совершилось в новом году. Делаю открытку уже вторую. Первую я вот сделала уже. Вторую делаю цветок уже. Вот. Я от акции пришла, потому что я очень люблю животных. Як, на твою думку, потрібно ставити? До тварин. Ну, не вбіжати їх. Допомагати їм і брати. Наступний урок доброти волонтери благодійного фонду «Друг» проведуть у новому році. Захід проанонсують у соцмережах. Надія Задорожня, Євген Єжов, «Події». 2018 рік собаки. Напередодні новорічного свята журналісти «Подій» вирішили познайомитися з символом наступного року ближче та відправилися до Донецького прикордонного загону. Про чотирилапих захисників, прикордонників та піротехніків – дивіться далі.
Ельма – бельгійська вівчарка на службі новачок. Собака приїхав до Маріуполя з кінологічного центру і наразі адаптується. В розпорядку денному обов'язкові тренування. Ельма з тих, хто шукає в вибухівку зброю та боєприпаси. Її напарник Денис Саліков зізнається, тварина стала членом родини. Собачка в мене вже 6 місяців. Це мені дали з навчального центру кінологічного навчального «Великі мости». Дуже добрі собаки. Знайшов я з нею контакт з третього дня, як ми з нею познайомились. Вона живе зі мною вдома, гуляємо з нею, тренуємось. У мене син 3 роки. От. Вони на другий день знайшли взаємозв'язок зразу. Жінка теж знайшла. В сім'ї, значить, собака дуже добре. Ну, як член родини, в принципі, так? Так, член родини. А це прикордонниця Челсі, 3-річна німецька вівчарка. Разом з Владиславом починала службу у Чопському прикордонному загоні. Тепер виявляє наркотики поблизу Маріуполя. Собаку, яку в 14-му році купив собі. Їй було тоді 7 місяців. Ну то як з малою дитиною треба було за нею доглядати. Сам тренував, їздили до кінологічного навчального центру. Дуже добре працює, спокійно, така енергійна трішки, така непосидюча, не можна на місці сидіти. У Донецькому прикордонному загоні кажуть, аби собака виконував свою роботу належно, треба дотримуватися певних правил. Харчуються вони так само, як звичайні собаки, за 2 години до служби. Собаку можна покормити. Потім, коли ти її застосовуєш, вона має бути в такому напівголодному стані, щоб вона могла легко працювати. У зоні АТО частіше за все собаки працюють на контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Робочий день у них не нормований. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, події. Рік собаки вже за 3 дні. Синоптики обіцяють на цей час плюсову температуру до +6 в день. Ось детальніше про те, якою погода буде завтра, дивіться прямо зараз. У п'ятницю, 29 грудня, в Луганській області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура – -3, +2 градуси. В день повітря прогріється до 6 градусів з позначкою «плюс». У Сєвєродонецьку буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі близько 0 градусів, а в день 3-5 тепла. Хмарно з проясненнями буде й у Луганську. Без опадів подекуди вночі та вранці туман. Нічна температура утримається на позначці 0, а в день +3, +5 градусів. І на цьому події добігли кінця. За новинами Донбасу слідкуйте на сайті LOTAL.GUA або на нашій сторінці у Facebook. Звернутися до редакції ви можете за номером 050 328 86 44. Бережіть себе та цінуйте людей, що поряд з вами. До зустрічі на телеканалі LOT.